Знаєш, чому Фенікс сидить на правій руці імператора? Птаха його охороняє, захищає його. Прекрасна і сильна. Водночас, ти маєш прославити весь наш рід. Тобі це під силу? Громадяни, до нас вторглися завойовники з півночі. Їхній лідер зветься Боріхан. Його супроводжує відьма. Убийте всіх. За наказом його імператорської величності, кожна сім'я має дати одного сина до війська. У тебе є син? Боги дали мені двох доньок. Я сам піду. Мусимо бути сильні. Цього разу він не повернеться. Вірність, відвага, честь. Мій обов'язок – захищати свою сім'ю. Брашери, прошу, бережіть її. Як тебе звати, солдате? Фа-Джу, командире, син Фа-Джу. Ми всіх вас зробимо чоловіками. Всіх до одного. Ворота! Ти сповнений відваги, але тебе щось стримує. Вони дізнаються, хто ти. Тоді пощади не буде. Я Фа Мулан. Я прославлю весь наш рід.